Всіх вітаю з 1 вересня. З тим не вітають. Маша тільки що приїхала від своєї сестрички, від Ані. Ну, по сторіс вона щаслива. Так, сьогодні всю ніч був дощ, зранку не було сонця. І це прям класика жанру. Я пам'ятаю, мені здається, кожне 1 вересня, коли я 31-го ще, ну, коли я ходила до школи, чи Маша, 31-го ще ходимо в футболках, в сарафанах, в шортах, спекотно. І думаємо, як завтра оце вистояти на лінійці годину чи скільки, щоб не померти в шкільній формі. Я дійсно дуже схожа на тебе з цією зачіскою. Сідай, розказуй. І просто 1 вересня всі плани на одяг у мене міняються, бо я ж мерзлячка. Да, і капець, з цією погодою на 1 вересня. Мряка. Ну, погода знає, що не дуже хороший день. Да. Як все пройшло? Хорошо. На 8:30 я туди приїхала. Там Аня співала спочатку, потім... Що співала? Та пісню. Яку? Я не знаю, українською. Українською. Які там були слова, я не пам'ятаю. Потім ми з татом пішли допомогти, треба було Ані перевдягнутися на її вишиванку, бо вона там вже був відкритий урок. Потім Аня пішла на урок. Ми з татом гуляли, спілкувалися, потім забрали її з уроку. Поїхали в Макдоналдс. Один урок був? Да. Це їм пощастило. У нас вічно ставили 4-5 років. Перший день? Да. Часто було таке. Може, в молодших класах ні, а ото в старших вже була. Понятно. Та й що, я від Ізлайки приїхала, у мене ж не було багато часу. Дивись, що в мене приїхало. Посилка. Це в мене ділема. Це в мене приїхала з Касібели. Косметоз. І так хочеться взяти з собою. Що з собою взяти? Ну, з собою в поїздку вже, ну, нову косметику, так. Да. Оце є такий класний крем. Ти знаєш, так? Да? Оцей точно знаю, а ці ще не знаю інші. Оцей знаєш? Алоє. У Косібели екологічно розлагаючийся наповнювач. До речі, колись щось мені таке прийшло. Так, перевіримо. І ми вирішили, що це, мабуть, палички. Це ти що, з мамою розпаковували. Давно. І я не здивована. І почали отак вискати. Мама! А воно як палички оці звичайні кукурудзяни тануть у роті. І ми навіть вирішили, що це можна їсти. Ну, я не пам'ятаю, чи їли ми, чи ні. Але пробували точно, жовті. Розчиняється, так. Да. Є сонцезахист, обов'язково візьму. Умивачка, сироватка з вітаміном С. Якісь пробники, мабуть. Так, да, Косібели завжди кладе. Медікейт, це попробуєш вперше. Да. Що, цей один пробничок коштує. Да? Багато? Да. Так, пробники, обидва пробники Медікейт. Так, Liquid Rehydration Serum і на вітамін С. Косібела дуже класна косметика. Мені Маша тоді замовила, да. Мені дуже сподобалося. Я люблю Косібелу. Закінчується і оце тепер... Так, це умивачка, так? Да? Маша, а ну англійською, що тут написано? Мені треба речі збирати. Це умивачка, це сироватка, да. Нічна на ніч. Це, давай не умивачка, гель для вмивання. Гель для бренду Skin Trap. Далі. Це сироватка, тут ніацинамід, азелогліцин, пробіотики. Ніацинамід. І філіграм. Це сироватка. Це SPF. З алоєм. Це хороший SPF. Це теж Косирикс. Тут просто ще дві коробочки Косирикс. Вітамін С. Ой. Що так? О. У мене ж була консультація там з косметологом, вона мені підібрала. В холодильнику після зберігання вітамін С. На мене подивились, на мою шкіру, позадавали запитання, я все пояснила, що які є проблеми. І мені підібрали догляд, це дуже зручно. А то тоді, я пам'ятаю, Маша два дні мені шукала, щоб да, мені дуже краще підійде. Бо там дуже багато всього, очі розбігаються, ну, а ціни... А це що? Ретинол! І це правильно, ну, немає да? Різниці, так. Да.
Ні, яка в тебе концентрація? Це не ретинол, там щось, ну, це трошки інша штука. Бо вона мені сказала, що для мене ретинол може бути занадто активний через розоцею, на яку я скаржила, що в мене є почервоніння. Що, типу, м'якіше щось треба. Ну, тут, тут просто ретинолу концентрація 0,075. Ну, може, тому що вона тоді сказала, що вам не бажано, тому що, ну, може бути ускладнення в плані, що вводити поїжджено. Вводити в догляд так? Написано бажано поступово, да. І уникати зони віолі, не знаю. Навколо очей. Мені все там розписали повністю, що, як, коли, що зранку, що ввечері. Ну, дуже зручно, звісно. О, тут дивіться, раз. А, оце ж вітамін С і піпеточка. Типу, отак от, а це, щоб потім зберігати. Ну, вітамін С я не буду брати з собою зараз в Албанію. І оцю сироватку з цим ретинолом, тому що завжди такий акцент, що дуже сильно треба захищати оце і поновлювати. А я не поновлюю протягом дня, тому що не поновлюю. От я така лінива жопа. Я тільки зранку наношу SPF і все. Так, зараз гель для умивання. Ось все. Гель для умивання з глюкозидами. Коштує 475 гривень. Ретельно очищує шкіру та захищає її захисний бар'єр. Для створення засобу були використані глюкозидні поверхнево-активні речовини, що поєднують в собі очищувальні властивості, залишаючись при цьому лагідними до мікробіому та ліпідного бар'єру шкіри. Ліпідний бар'єр – це жирова оця. Бо жир же ж нас захищає. Коли сильно жирниться шкіра, це значить, що щось агресивне на неї діє, і тому шкіра захищається, більше даючи жиру на поверхню. Тому правильно треба підбирати засоб. Так, комбінація та концентрація поверхнево-активних речовин була підібрана таким чином, щоб швидко та ефективно впоратися з усіма забрудненнями, навіть макіяжем, обличчя та очей, і одночасно створювати густу піну у формі мусу, яка дбає про ніжну шкіру навколо очей. Гель також містить інулін, це пребіотик класний, який підтримує природний мікробіом, а вже здоровий мікробіом запобігає появі чутливості шкіри та бактеріального акне. Глюконолактон, пантенол та аланоїн додатково надають зволожуючий ефект, зменшують сухість і утворення подразнень, викликаних процесом очищення. Гель підходить для всіх типів шкіри, не викликає відчуття стягнутості. Він також рекомендований для використання під час лікування кислотами та ретиноїдами. Має фізіологічний pH близько 5,5, це класно, це нейтральний. Ароматична композиція підібрана таким чином, щоб зменшити появу потенційних алергенів. Продукт веганський. Ніжний, приємний аромат. Мені не подобається, коли, знаєте, такий щось інтенсивний запах. Ну, вже давно такого нічого не використовую. Раніше, коли купувала ото різні там дієві умивачки, було таке, що вмиюся, мені прямо аромат не подобається. Це я беру з собою обов'язково. Вже брала на цьому сайті для умивання гель, і воно дійсно не стягує шкіру. У мене після умивачок треба одразу нанести крем, бо ж очі, знаєте, знаєте, мабуть. От, то після оцих умивалок DPH нейтральний, воно дійсно не стягує. Можна, я навіть можу забути крем нанести, і потім така ходжу, стоп, я крем нанесла, ні, і воно ніяких відчуттів. Це прям дуже круто. Іноді не наношу крем, щоб типу шкіра відпочила, там подихала. Так, це SPF. Сьогодні зранку я вже нанесла, тому завтра вже спробую. Закритий. Непайорний тут. Закритий. СПФ важливо, щоб він добре вбирався і не залишав цей жирний блиск. І дуже складно підібрати гарний СПФ. Спробую, обов'язково вам покажу, як це себе веде. Бо не всі підходять. Це нічна сироватка. Класно, що тут дозатор такий, що не треба його виймати. Я люблю, от коли так чікс і мінімум контакту. Нічний крем від зморшок з ретинолем. Крем для всіх типів шкіри, особливо для тих, які
борються з ознаками старіння, акне, пігментацію, містить ретиналь 0,075%, який діє на багатьох рівнях. Він стимулює оновлення клітин, зменшує помітність зморшок і акне, освітлює пігментацію. У мене, до речі, раніше була дуже пігментація сильно, але зараз я постійно користуюсь SPF і вона пройшла. Ага, тобто тут є інгредієнт, який одночасно заспокоює. Двокалієва сіль ліцирезинової кислоти, отримана з корення солодки, має протизапальні властивості, допомагає боротися з недоліками та зменшує пігментацію. Сквалан. Сквалан – це теж дуже крутий. Разом з олією огірочника зволожує шкіру, регенерує та зміцнює ліпідний бар'єр. Продукт містить 99% компонентів натурального походження. Посилання я залишаю під відео. Подивіться, почитайте, рекомендую. Мені дуже сподобалось взагалі те, що косметолог саме радить, бо я обрала спочатку інше, мені потім порадили замінити щось на щось. От, і в цілому я задоволена те, що я отримала. І, звісно, коли я буду користуватися з часом, я обов'язково вам розповім, які в мене результати, взагалі, як мені саме ця косметика. З цього сайту я вже замовляла, мені дуже сподобалось, але це інші продукти, і з ними я ще буду знайомитись. Який буде результат, ви побачите в моїх відео, так що підписуйтесь на канал і не забувайте ставити лайкоси, коментарі залишати, будуть запитання, запитуйте, обов'язково відповім. А я побігла далі по справах. Мені треба забрати дві посилки з Нової пошти. Мені потрібно відвезти равликів на утримання, бо за те, що і рибками погодився, і за квітами приглядати Артем заходити сюди. От, а от равлики – це не його. Ну і у мами там багато равликів, тому ми всіх своїх равликів, вона своїх, я своїх, віддаємо людині, яка займається равликами, шарить в них. Ну, коротше, в неї теж багато равликів, тому не страшно в неї залишити. Звісно, ми за це заплатимо, за догляд. Потім треба вже починати збирати валізу. Маша сьогодні взагалі їде до Києва. Щось, мабуть, сьогодні буду збирати. Ну, я, скоріше за все, теж почну сьогодні вже збирати валізу. Буду для вас все знімати і виставляти в наступних відео. Знайшла ось такий сарафан у себе. Зовсім про нього забула. Уявляєте? Ну от, вирішила вдягнути. Зараз їдемо по справах з Артемом. І також хочу заїхати, до речі, диван. Відсутність дивану помітили. Нарешті його тут немає. Зараз хочу ще до мами завести равликів. От, і потім, можливо, сьогодні буду збирати вже валізу. Подушечка тут, бачите, знову ми ночі з Машою сиділи тут, бо у нас щось літало. Так, до мами равликів, потім в епіцентр нам потрібно там дещо докупити, поміняти. Скоро вже буде. Після Албанії, мабуть, буду вас радувати новими видами. І дуже хочу сьогодні встигнути скласти валізу, хоча б частково, тому що я розумію, що буду, мені треба пару днів, щоб ще зорієнтуватися, що я забула, що треба докупити, що попрати, знаєте, воно ж так зазвичай буває. Того нема. А часу вже дуже мало залишилося. Так, ви бачили, куди переїхав мій диван? Це Артема офіс. Стіл, до речі, теж мій. Магнітофончик теж мій. О, у них тут кондиціонер. А там що ти кажеш? Кухня? Буде, там ще осталось стрийті. А, ага. Кухня. А і шкафчики твої все здають. А, і шкафчики мої. Коротше, все, що я віддавала, викидати збиралась, Артема питала, надо? Він казав, надо. Кажу, куди ти його все забираєш? Полички зі спортзала, да? Куди ти його все діваєш? Надо, все надо. Так, з кухні.
фасад старий. Тут буде у нас гриль. Там печка, тут буде і гриль. Ну, коротше, Артем тут збирається жити, я так розумію. Да. Ну, а, і оце наші полички, да? Да, спортзалу. Да. Стіл не мій оцей. Кафемашина не моя. І кондьор не твій. І кондьор не мій. Ну все. Красота. Подушка моя. Да, її постирати надо. Да. І штора моя. Тоже зі спортзала. Да. Ну все. Коротше, наполовину це твоє. Коротше, за те, що ти будеш наглядати не безкоштовно. А що ти так? Вище його зробив, да? Ну, підставили кирпичі. А, ну правильно. Тут ще й буде Wi-Fi. Тут буде, в общем, зона відпочинку. Коли там будуть міняти резину на колесах, тут будуть люди кофійочок приймати. Ну, подушечку треба попрати. Класний диванчик все ж таки. Назад занести? Ні. Показала тільки що Артему свої нові права. А це, він каже, до якого року? А я кажу, не знаю, дивлюсь там, до 53-го. 2053-го. Каже, о, будеш приздавати. Кажу, чого це? Ну, тому що зараз так видають права. Якщо є строк, то треба приздавати. Це мені буде 72 роки. Хто тобі так сказав? Ти посчитала? Ну, так. Да. Зараз мені 42. Буде 72-73. Знаєте, я хочу дожити до того віку і перездати на права, щоб вони мені були потрібні. І я могла перездати. Це, мабуть, нормальна така ціль, так? Да? Так. Дістаємо валізу. Їх! Так, оцю сумочку теж я дістаю. Тут у мене зазвичай я всі зарядки вожу, камеру, все таке. Так, валізу. Яку я беру валізу? У мене їх три. Там маленька така, це велика, а ото середня. Яку брати? Велику чи середню? Давайте спробуємо середню, а потім подивимось. Щось доставати. Не люблю я це, коли треба економити місце. Ні, ну що це таке? Взагалі незвично, що така може бути маленька валіза. Маша таку саму бере. Ну ладно, спробую. Так, ну що, новий гардероб ви не побачите. Я беру оці два сарафани. Можливо, цей, який на мені. Оцей сірий і оцей сірий. Це те, що зручно, не спекотно, не мнеться. Якщо і мнеться, то швидко вирівнюється. Коротше, максимально просто, і я думаю, що більше і не потрібно. Може, ще шорти і футболку візьму, і все. Обожнюю цей сарафан. Легкий, ну, взагалі не спекотно. Найбільшу спеку, оце він просто мене рятує. Він не прилягає до тіла, от, наприклад, оце теж легеньке, да? Але тут підмишками пітніє одразу, бо рукавчик такий, і воно таке все в обліпочку, хоч і хебешка, простеньке, дуже приємно до тіла, але все одно оце, якщо я десь побачу ще один такий, я куплю. Бо цьому вже стільки років, що я навіть не можу собі і пригадати, коли я його купувала. І оце теж дуже класний сарафан. Цей взагалі можна хоч отак от взяти, отак кинути, нічого з ним не буде. От.
зелений. Не знаю, може взяти зелений свій сарафанчик. Зелений взяв цей сарафанчик, він такий нарядний, типу. Куди нам може знадобитися таке чи не може. Мабуть, щось таке треба одне. Хоча червоний це нормально. Босоніжки брати, не брати, все. Оце починається, бачите, хочеться мінімум взяти, а потім починаєш думати, а раптом треба буде те, а раптом те, а раптом холодно, а раптом спекотно, а раптом нема буде де погладити, так, попрасувати. От шорти в мене є отакі, а що я під них наверх вдягала, я вже не пам'ятаю. Це так на пляж можна. На пляж завжди я одягаю просто купальник і зверху те, що не давить, не жме, не перетискає отут, щоб потім не залишалося всіх цих пом'ятин. Це джинсові шорти, десь треба знайти їх, я в цьому році навіть не вдягала їх ні разу. І футболку, так? І, мабуть, не одну, чи одну, бо є сарафан. Як я не люблю складати валізу. Боже, і в мене тут гора купальників ось лежить. Гора. Просто. Треба перебрати, переміряти. І те, що не потрібно, просто викинути, бо нема куди складати. Мабуть, я поїду все ж таки у цьому. Він не мнеться, в машині можна буде тусити, там лягти, якщо буде така змога. От, якщо чимось заляпаюсь, не буде видно, бо він такий рябий зверху. Ми ж будемо їхати вже вересень. Вже може бути прохолодно ввечері. Навіть зараз я виходила на вулицю сьогодні зранку, то було прохолодно. Так, то я можу машину вкинути оцю рубашку. Ну і типу отак. Або отой сірий, довгий, хебешний. На ньому, звісно, будуть плями, якщо ми будемо десь їсти, я обляпаюсь в машині. Вічно щось на себе виверну. А в цьому не буде видно. Мабуть, цей зручніше буде. В тому буде приємніше, в цьому зручніше. Коротше, я зараз щось придумаю, все ж таки. Ні, все ж таки в цьому буду їхати. Це точно буде зручніше, приємніше. Він хебешний. І ввечері буде не холодно, якщо будемо десь виходити на вулиці, там кордони, оці всі переходи, там треба буде побігати, я думаю. Отак от я буду вдягнена, і знизу не буде холодно, а вдень не буде спекотно, якщо буде жарко. Так що супер. Так, все, значить, в цьому я їду. На ноги треба ще щось придумати. О, до речі, кросівки треба взяти, бо якщо ми там будемо по горах лазити десь, а будемо, то треба взуття зручне. Так, ось такий костюмчик візьму. Зараз його вирівнюю трошечки і поїде зі мною. Або джинсові шорти. Мабуть, все ж таки джинсові візьму. З ними простіше. Вони не такі жаркі, бо в тих жарко. Цих буде приємніше. І вони не мнуться. Це великий плюс. Ще в мене є ось така юбка, але я думаю, що це вже зайве. Шорти, сарафани. Достатньо. Так, і отакий костюм ще візьму. Велосипедки і футболочку. Спортивні штані мені ж треба? Звісно, треба. Взагалі, ми повертатися будемо вже друга середина вересня буде. Буде холодно, коли ми будемо їхати назад. Та і там може знадобляться спортивні штані. Тож цей комплектик теж беру. Ну і я ж не можу не взяти джинси. І знайшла таку рубашечку, класну сорочку. Купувала в Туреччині я її.
І от якраз класно, щоб не горіти на сонці, на купальник зверху накинув. І я думаю, що це нормальна тема. До речі, сонцезахисний крем треба ще пошукати. Десь є. Я в цьому році взагалі не користувалася на пляжі жодного разу ним, але купувала на початку літа, тому з собою обов'язково візьмемо. Ну і цю штуку шукаю. Десь у мене ще біла є сорочка, ми в Єгипті з Машою купували, класна. Там отакий довгий рукавчик, і вона трошки длинніша, довша. Зараз, якщо знайду, то візьму, можливо, її замість цієї. Але ця мені теж подобається. Ну, зручно, така, як для пляжу, щоб не горіти, щоб плечі не горіли. Дуже зручна штука. Легенька така, натуральна, класна. Ту не знайшла, але знайшла ось таку туніку. Теж пам'ятаю, що дуже зручно для пляжу. Навіть не знаю, може частину сарафанів дістати. Нафіга мені стільки треба? Ой. Ми ж надовго їдемо. Щось забрудниться, щоб не прати, да? Да. А ще у мене є ось така чисто албанська тема. Я там буду як своя. Оце прям дуже зручний такий халатик, чи ж як назвати, ну, скоріш за все, да? Не можу вам передати, наче гола. От вообще його не відчуваєш на собі, настільки він легенький, настільки натуральна тканина. Колись собі замовляла на Джумі, пам'ятаю, і в Єгипет брала, і дуже була задоволена. Хотіла б я, щоб він був якийсь типу білий, якийсь або червоний, або блакитний, ну, щоб однотонний колір, але був тільки такий колір, і мені він теж, до речі, подобається. Це я точно візьму з собою і прям відчуваю, що буду носити там з задоволенням. Все ж таки мусульманська країна, шорти, короткі оці всі сарафанчики, може буде якось і незручно ходити, а в цьому я точно розумію, що можна буде і ввечері вийти десь в магазин, пройтися, і не буде проблем, да? Правильно я мислю? Я думаю, що правильно. І воно таке, от воно зараз дуже пом'яте, дуже, тому що лежало там в шафі внизу, і дивіться, виглядає нормально. Я зараз його, звісно, погладжу, але мені подобається, що на ньому не видно, що воно м'яте. Так, з речами наче все. Тепер купальники. Ось у мене є мої купальники, які я постійно в них ходжу, але я хочу якісь взяти з тих, які я не ношу регулярно, щоб якісь нові фотки поробити чи що. От, є отакий. Тут два верха. Ось такий верх. І інший зараз одягну. Не знаю, чи брати цей чи ні. Якось незвично мені. Ось верх від цього купальника. Ну, комплект. Той просто теж верх коричневий. Низ мені не підходить там, то я вирішила, може до цього купальника він підійде, але ні. От з цим мені подобається, а з тим ні. Цей купальничок візьму. Такий ще є у мене купальник. Теж старенький, але якось, наче вже давно я його не носила і скучила за ним. Може взяти. Звісно, мені подобається те, що в мене зараз всі купальники однакові, тут чашечка, просто різного кольору. І оці полосочки не загорають по-різному, не засмагають. Типу вони взагалі без оцих шнурочків, просто отак чикс-чикс і все. А тут вже треба розв'язувати, зав'язувати, гратися. Але все одно купальник прикольний. Багато там у мене цілий вже склад. Яких на мусорку, на сміття, там дуже багато купальників. Трошки повикидаю, і буде більше вільного місця. Ось за ці купальники я кажу. У мене такий чорний, отакий і леопардовий. Вони однакові абсолютно моделі, але різний колір.
І це дуже зручно, бо засмага однакова на всіх. І немає такої проблеми, як, знаєте, передягаєш інший купальник, а тут біле і воно горить. Бо плавки бувають там ширше, вущі, на зав'язочках такі. А тут вони в мене три купальники повністю однакові. І це дуже зручно. Єдине, що тут стрінги, то я взяла два купальники, де не стрінги, а звичайна жопка. На всяк випадок. Так, ось ці беру кросівки. Там у мене купальники. А оце... Тут у мене купа купальників, які вже їм дуже багато років. Вони на низькій посадці, коротше, все. От сюди складаю і виношу. Парео старі якісь, штуки отакі. Все поприміряла. Вже скільки років лежить, чого воно лежить, треба позбутися. Боже, це зайвий хлам, який був у мене в шафі. І ось такий комплект я беру з собою обов'язково. Дощечку, ковшичок, ножиці, чистілка. І ще сюди мій улюблений ножик додасться. Оцей. От. І не знаю, може ще щось. Я думаю, може сковородку взяти з собою нормальну. Ну, в общем, під питанням. Але оце точно я беру, бо без цього я готувати не можу. Це прям мені дуже потрібно. На цьому закінчую вложик. Наступний вже буде завтра обов'язково. Так що чекайте, будуть ще новини.